Україна, на жаль, перебуває в такій групі ризику серед країн, в яких величезна кількість самогуб, суїцидів. Більшість з них, на щастя, вони не завершуються фатально, але спроб надзвичайно багато. Чому? З чим це пов'язано? Це соціальна, економічна складова, це безвихідь, війна. Що? Що спонукає людей до таких кроків? Я думаю, що, направду, факторів ризику є достатньо багато. І, напевно, на сьогоднішній день в Україні зростання ось цієї такої проблеми, ніби суїцидального пориву або суїцидального прояву, воно є ситуативним. Я не думаю, що окремо взяти якийсь чинник тим чи інакшим чином впливає на підвищення ризику суїциду. Але разом з тим, в своїй сукупності, те, що на сьогоднішній день відбувається в Україні, і соціально-економічна ситуація, і політична ситуація, тільки в своїй сукупності вони можуть впливати гіпотетично. Про окремо взяті випадки, напевно, варто говорити окремо. Тому що для кожного причина суїциду буде своя. Це безвихіддя, це ситуація, з якої я можу знайти виход. Дивіться, всі ми знаємо, що Японія також одна з найбільших країн за суїцидами. Хоча рівень життя там високий, там нема таких безпекових викликів, як в Україні, там нема тієї економічної складової. Але чомусь там також є величезні такі прояви. Направду вважається, що три основні такі країни, в яких найвищий рівень суїциду – це Швеція, Америка і, власне, Японія. Але якщо ми говоримо про Японію, і там, де соціально-економічний рівень є значно вищим, є таке поняття про суїцид як втеча від емоційної напруги. Тоді, коли людина багато працює, тоді, коли людина перебуває в стані хронічного стресу, суїцид для неї є єдиним можливим способом позбавитися від того темпу, в якому вона живе. І, напевно, якщо ми говоримо про Японію, психологи пояснюють, власне, таким чином, що це як позбавлення від занадто сильного емоційного напруження. Скажіть, як можна вберегтись людині від цього? Як можна не допустити? Як можна себе не загнати в той кут, з якого вихід вбачається лише один? Я думаю, що, напевно, самій людині робити це достатньо складно. Тоді, коли людина опиняється перед вибором позбавити себе найбільшої цінності свого власного життя чи продовжувати жити, вона тоді вже на той момент не бачить виходу з ситуації як такого. І, напевно, це радше про близьких, знайомих, друзів, які помічають, ми називаємо це критичні маркери, які помічають якісь певні критичні маркери, що людина починає розривати соціальні зв'язки. Людина часто і довго не виходить на зв'язок і не відповідає там на ті самі смс-и, не листується в вайбері, не листується поштою, не говорить по телефону, уникає зустрічі. Це тоді, коли інші люди помічають, що людина поводиться якимось чином дивно, починає роздавати речі власні, або уникає там не їсть, або навпаки багато їсть. Тобто є ось ці певні маркери, їх є біля 6, я перерахувала 3 з них. І тоді, напевно, дуже важливо сказати про те, що не бійся, я є поруч, і що з тобою відбувається. Скажіть, а трапляються ж випадки, коли людина поводить себе нормально, і близькі, рідні, знайомі розводять руками, кажуть, він зі мною зранку спілкувався, в нього були величезні плани, і тут трапляється ось це. Зазвичай такі випадки стосуються представників чоловічої статі. Тому що якщо брати статистику, хто скоює суїцид? Оце я хотів спитати окремо. В групі ризику, так. То зазвичай ось та поведінка, яку ви описуєте, вона характерна для чоловіків-суїцидантів віком від 30 до 45 років. Тоді, коли я для себе вирішив, і я маю таку провідну думку позбутися життя, зовні я себе поводжу абсолютно як зазвичай, але ця думка має місце в мені. І зовнішніх ознак у чоловіків практично немає. Це те, що ви описуєте. Якщо ми говоримо про підлітків-суїцидантів, то вони дають дуже багато таких зовнішніх ознак. І зазвичай, на жаль, коли спроба суїциду завершується смертю, то потім вже рідні і близькі, відмотуючи назад,
бачить ці маркери про те, що дитина говорила, або там підліток говорив про те, що навіщо мені потрібно це життя, я хочу піти з життя. Натомість батьки йому казали, зберися, візьми себе в руки, а він просто не міг взяти себе в руки. Психологи вважають, що практично 95% випадків суїциду, які є, це є не суїцид, як бажання позбавити себе життя, а як крик про допомогу. Це є, власне, той меседж, який посилає людина. Мені погано. Про групи ризики, власне. Портрет, можливо, образ, хто ця людина, вік, соціальний статус, стать, нахили, захоплення, хто це може бути, хто може бути в цій групі ризику? Дуже умовно розділяють таких, ніби три групи людей. Ми не можемо не говорити про те, що часто суїцид є викликаний хворобливим станом або депресією, або психотичним станом. Тоді, коли ми говоримо про те, що людина потребує спеціалізованої медикаментозної психіатричної допомоги, як наслідок психотичного стану. Це є перша група, і туди ми поки наразі взагалі не ліземо, тому що це історія про надання ургентної медичної допомоги. Друга група людей – це є люди, які скоюють суїцид у ситуативний в зв'язку з складними подіями в своїй соціальній реальності. Це може бути втрата близької людини, це може бути бізнесовий крах, це може бути позбавлення роботи або складне розлучення. Це може бути те, що завдає людині в її соціальній реальності страждань, і вона не бачить тоді виходу з ситуації. Третя група, ми називаємо їх імпульсивні суїциданти, зазвичай в цю групу попадають, власне, підлітки і демонстративні жінки. Якщо говорити про розподіл за статтю, то, напевно, жінки частіше скоюють демонстративний суїцид, чоловіки зазвичай скоюють істинний суїцид, який завершується смертю. Якщо говорити про вік, то на сьогоднішній день вважається, що і в Україні, і в більшості сусідніх наших країн підлітки є найбільшою групою ризику. На сьогоднішній день цей вік значно помолодшив, якщо раніше говорили про 14-19 років, на сьогоднішній день, пам'ятаєте, були різні організації «Синій Київ». Про це я окремо хочу запитати. То, відповідно, цей вік зменшився. На сьогоднішній день діти 11-12 років, по суті, це ще не підлітки, підлітки в повному розумінні, вже схильні до скоєння суїциду. І, відповідно, виділити окремо за статтю, за віком достатньо складно, тому що у кожного за спиною є якась своя власна історія, у кожного є якась своя власна соціальна реальність, і людина або має адаптивний ресурс всередині, і психіка дозволяє впоратися з цим, або не має його. Ну, знаєте, кажуть, таке там криза середнього віку у чоловіків, кажуть, що чоловіки найбільше. Mm-hmm. Тобто, який це вік, який небезпечний вік у чоловіків, що це може бути? 30-45 років – це є той вік основної чоловічої працездатності, це є вік ніби основної чоловічої реалізації, і, власне, це є вік того, що ми називаємо кризи. Якщо жінки за рахунок своєї експресивності, за рахунок своєї говірливості, вона прийшла, поговорила з подругою, вона поплакала, вона посварилася з чоловіком, вона відреагувала ту чи іншу ситуацію, натомість чоловікам достатньо складно це робити. І, напевно, тоді, коли трапляється якась певна проблема, чоловік достатньо довго виношує в собі цю проблему. І якщо на цю проблему накладається ще криза середнього віку, то, напевно, найбільша складність ідентифікувати в чоловіка суїцидальний нахил. От в цей період 30-45 років. І про дітей. Всі пам'ятають ці групи, там синяки, там були ще інші. Я думаю, вони нікуди не ділись, що це явище є, можливо, воно зараз трошки затухло і проявиться там, наприклад, під час навчального року. Чому взагалі виникають от такі об'єднання, такі групи? Адже дитина туди добровільно заходить і вона тут там щось шукає. І як вберегти от дитину від цього? Я думаю, що такі групи виникають
виникали і будуть виникати, і виникають вони на тому, що на сьогоднішній день за рахунок того, що життя складається з того, що батькам потрібно заробляти гроші, вони достатньо багато працюють. Хтось знаходиться на заробітках, інший тягне на собі дітей, знаходячись тут. Діти почуваються кинутими. Батьки не тому, що вони погані, а тому, що умови життя є такими, що їм потрібно заробляти гроші, батьки вимушені менше уваги приділяти дітям. Не дивлячись на те, що на сьогоднішній день є дуже багато різних гаджетів, є можливостей спілкуватися вживу, онлайн, цього спілкування дітям часто буває недостатньо. І тоді вони шукають це спілкування не в реальному світі, а в віртуальному світі, власне, через той самий гаджет. Напевно, основна зачіпка, якою цих дітей заманюють до себе такі організації, це є про «мені не все одно, що сьогодні з тобою». І мені не все одно, що буде завтра. Умовна турбота. Умовна турбота або підтримка, сапотінг такий. Да? І вони, якщо дитину вже зачепили, вони цей супровід або цю підтримку здійснюють практично 24/7. І дитині видається, що вона принаймні тут комусь потрібна. І то є такий механізм впливу, який чіпляє як гачок. І чіпляє достатньо потужно. Я думаю, що на сьогоднішній день ось це зниження відсотку в Україні дітей, які є в таких організаціях, викликано тим, що ми можемо по-різному говорити на сьогоднішній день про те, що влада щось робить або влада не робить для людей. Але ось та хвиля, яка пройшла по школам роз'яснювальних робіт, до якої долучилися і психологи, і соціальні педагоги. Тоді, коли вчителі почали трошки більше, нехай не набагато, але трошки більше звертати увагу на такі речі. Вони почали дивитися на тих діток, які мають або якісь певні фізичні вади, або тих дітей, зараз є таке явище булінг, багато про нього говорять, тих дітей, до кого застосовується булінг, їх якось намагаються підтримати, до тих дітей, які є самотніми в дитячому колективі. І я думаю, що зі сторони школи зараз пішов такий дуже відчутний вплив на цих дітей. Нехай того впливу не є достатньо для того, щоб абсолютно убезпечитися від таких організацій, але зниження відсотку особисто я не пов'язую власне з тим, що відреагувало суспільство, на сьогоднішній день відреагувало. І самі батьки почали більше уваги звертати, безперечно, на своїх дітей, почали цікавитися, з ким ти дружиш, а куди виходити, а що ви робите, що тобі цікаво загалом.